Вітаю в ефірі програма «Цілком спортивно». Баскетбольний клуб «Хімік» 11 лютого переміг одеську «Біпу» на власному паркеті. Причорноморське дербі завжди викликає неабиякий ажіотаж, особливо тепер, коли стало відомо, що саме «Біпа» – суперник южненців у півфіналі Кубка. Крім того, на цей матч з Одеси приїхала чисельна група вболівальників. Але гойдалки у рахунку відбувалися лише на старті поєдинку. Вже наприкінці першої чверті «Хімік» оформив 10-очковий гандикап. Ми почали гру із доброю енергією та проявили агресію. Хоча спочатку повели себе дещо розслаблено, тому була боротьба на старті. А потім Хімік диктував свої умови. Дуже важлива перемога з точки зору того, що у нас до кінця регулярного чемпіонату залишається дві домашні ігри і потім 5 підряд виїзних. Тобто, якби, такий непростий графік, і тому, якби, нам необхідно кожну домашню ігру, да, цепляться зубами за кожну перемогу. Поэтому поздравляю, спасибо ребятам. Сегодня, как Дерек сказал, была хорошая энергия, неплохая защита. Да, единственный момент, конечно, да, это Тансли. Он хороший атлет, немножко не справились с ним. Transition game, забил много легких очков. Так, в целом, ребята молодцы. Спасибо им за работу. Всех с победой. На початку матчу обидві команди діяли досить швидко та обмінялися влучними двоочковими. На висоті у цьому показнику був Дерік Колтер. 9 із 9 реалізував американець протягом матчу. У здобуванні очок долучився його співвітчизник Остін Еріанс. Проте зробити це з гри ніяк не вдавалося, оскільки суперник неодноразово стримував Остіна фолом. Закрив першу чверть Колтер дальнім китком, і Хімік вийшов на плюс 10. У другій 10-хвилинці одесити спромоглися скоротити відставання, здебільшого зусиллями Тіщенка і Танкслі. Але у наступні ж хвилини Хімік швидкими атаками знову відкинув опонента на комфортну відстань. Результат після першої половини – 49-35. Одесити не могли впоратися як з нашими центровими, так і з Колтером, який продовжував демонструвати швидкість та атлетизм. І наприкінці третьої 10-хвилинки різниця у рахунку сягнула розгромних 20 очок. У підсумковій 10-хвилинці вболівальники спостерігали за тим, як команди грають у відкритий баскетбол. І попри рівно зіграну чверть 24-24, у підсумку надвпевнена перемога Хіміка 96-78. Слід відзначити відмінну насамперед командну гру господарів, адже 6 із 9 гравців, які вийшли на майданчик, здобули 10 і більше очок. Також суттєва різниця у кількості підбирань – 41 проти 30. Ми не виконали план на гру стосовно захисту. Те, про що казав тренер, що ми розбирали перед матчем. Команда не захищалася на належному рівні, тому такий результат. Боротьбу проіграли, особливо на підборі. 20 підборів на нашому щиті зняв Хімік. З таким показателем у команди немає ніяких шансів. Процент штрафних – очередна гра. Тобто у нас процент трьохочкових іноді буває вище, ніж процент штрафних. Штрафные – это в первую очередь психология. Вот что-то у нас очень нехорошо психологически. То есть мы не готовы отдаваться полностью всему игровому моменту. У нас может быть там 3-4 человека борются. Тут раз кто-то выпал, кто-то не вернулся в защиту, кто-то не отыграл в защите. Два наступні матчі Хімік проведе вдома. 16 лютого южненці зіграють проти харківського «Авантаж Політехніка», а 18-го – проти лідера турнірної таблиці «БК Дніпро».